Уже в шосте у Велятині, що на Хустяні, відбулось вишиване свято. Його гасло «З року в рік незмінний цвіт вишиванки єднає Україну». Вишиванка вкотре згуртувала велятинців на фесті. Вони провели парад із сотень вишиванок, аби це довести. Колись у 2013 році це свято було започатковано Велятинською загальноосвітньою школою. Потім переросло в районне свято, а зараз воно вже міжнародне. Ми завжди чекаємо, дуже раді цьому свято. Тут дуже гарно співають дівчата, діти. То велика радість для нас, для велятинців. Це традиція, я думаю, у кожній сільській сім'ї, особливо у нас у Велятині. Майже наші ще бабки, прабабки наші, прапрабабки. Значить, цю традицію не треба було вводити в сім'ю, вона в нас так і залишилася і на цей час. Народне гуляння з вишиваним дрес-кодом унікальне на Хущині і має на меті відродити насамперед традиції вишивки як такі, тож учасниками фесту є не лише місцеві, а й гості. Сьогоднішні гості, які тут виступали, які радували нас своїм співом, мають можливість докластися до розвитку територіальної громади села Велятино. Хочеться вірити в те, що з кожним роком гості села Велятино, присутні всі на цьому фестивалі, все більше і більше будуть одягати вишиванки. І ми будемо цінувати свої традиції, традиції свого народу. Без закордонних гостей теж не обійшлось. Вже кілька років поспіль Велятино співпрацює з румунами, а торік офіційно здобуло двох побратимів із країни-сусідки. Ми підписали минулого року дві угоди міжнародні про співпрацю із румунськими комунами. Це говорить про те, що нас шанують і за кордоном. Імідж нашого Велятина росте, росте за рахунок того, що вміють люди спілкуватися, що вміють долати кордони, негаразди і рухатися вперед. Сьогодні мої враження прекрасні, тому що те, що відбувається, ще раз доводить. Ми з Україною маємо спільну культуру. Відрадно, що між нами нема кордонів. А ще, коли я дивлюся на ваш вишитий одяг, розумію, що він подібний до традиційного румунського вбрання. Ми вперше на цьому фестивалі запрошення прийняли із великим задоволенням. Це такий перший крок нашого краю з вашим у співпраці. Ми вражені організацією заходу і дещо вам заздримо, бо ви так вміло це робите. Будемо брати із вас приклад. Стараюся допомагати Велятину і громаді у зв'язках з добросусідства. Це вже четвертий етап, як у вас у Велятині. Мої враження прекрасні. У програмі святкувань вже традиційне розгортання шестиметрового державного стягу, показові майстер-класи, тематичні виставки, конкурси на найкращу вишиту сорочку та дівочу косу, нагородження, виступи місцевих виконавців та запрошених гостей, а також новий рекорд – чотирьохповерховий торт вагою в 30 кілограмів. Цього року воно більш масштабніше, тому що ми залучили більше виконавців, залучили більше учасників фестивалю, провели футбольний турнір, присвячений саме вишиванці. Але особливе свято ще тому, що сьогодні ми відзначаємо 810-ту річницю нашого рідного села Велятино. Тож родзинкою цьогорічного фесту стало те, що його провели в День села. Велятино – це мальовнича місцина, розташована на лівому березі Тиси, на кордоні з Румунією. Тут проживає 4,5 тисячі жителів. Всі вони талановиті та працюють, що й довели на фестивалі.